Що, друзі, вітаю вас ще раз. Це вже в нас co-main event. Передостанній поєдинок сьогоднішнього бійцівського вечора. Коваленко Олександр проти Шекіладзе Георгія. 93 кілограми. Бійці готові. Рефері дає лоу-кік. І тут же відповідає Георгій фронт-кіком в корпус. Позиційно працюють хлопці. Лоу, внутрішній лоу-кік, ще один кік, але прихват ноги і коліно. Який удар зліва. І пішов добивати Коваленко. Все, зупиняє. Зупиняє. Достроково у першому раунді. Щось із плечами у Георгія. Сподіваюся, що все в порядку з бійцем. Нема ніяких у нього серйозних пошкоджень. Тримає він ліву руку. А переможцем стає Олександр Коваленко. Здоров'я Георгію найголовніше. Перемогу у цьому поєдинку Олександр отримує нагороду від керівника і засновника професійної ліги єдиноборств Кратос Олексія Олійника.